17 на годиннику в ефірі Суспільного мовника. Новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю. Позачергова сесія в обласній раді відбудеться цієї суботи, 5 жовтня, о 12 годині. Про це повідомила перша заступниця голови обласної ради Неоніла Андрійчук. Сьогодні 18 представників різних громадських організацій, благодійних фондів та волонтерів зібралися в обласній раді, а згодом і в міській з вимогою скликати позачергові сесії обох рад негайно, аби підтримати звернення до президента України Володимира Зеленського стосовно недопущення втілення формули Штайнмаєра. Серед них громадського об'єднання «Об'єднання учасників та інвалідів бойових дій», «Подільська Січ», «Ветеранське братерство», «Спілка інвалідів війни та ветеранів АТО Хмельниччини», «Справа громад», благодійного фонду «Подих надії та нації» та «Національний корпус Хмельниччини». Як усе відбувалося, бачила Анастасія Збродова. Наразі сюжет готується до ефіру. Дивіться більше о 19:00. 20 працівників державного підприємства «Дослідне господарство Проскурівка» Миронівського інституту пшениці імені Василя Ремесла Національної академії аграрних наук України сьогодні приїхали в Хмельницький на судове засідання Господарського суду області у якості сторони відповідача у справі позову на Проскурівку товариства з обмеженою відповідальністю аграрна компанія «Самобранка». Нагадаю, ТОВ позивається стосовно боргів. Працівники Проскурівки кажуть, жодних боргів підприємство немає. Перед судовим засіданням вони влаштували мітинг з вимогою скасувати неіснуючі борги. Про таку фірму, як «Самобранка», ми почули перший раз, коли нам пред'явили це в суді, оцей борг. І зараз хочуть стягнути з нас кошти. Теперішній директор Проскурівки Євгеній Добрянський каже, чекають рішення суду на користь їхнього дослідного підприємства. Законного рішення. Сьогодні ми хочемо почути правомірне законне рішення по поводу державного підприємства. Надія Кнець, голова профспілки захисту підприємства області, каже, працівники дослідного господарства «Проскурівка» звернулись до неї з проханням допомогти захистити підприємство. Попередній директор заключив незаконний договір з тою фірмою. Передали їм, що позаминулому році на зберігання 5 тисяч тонн зерна, ні грошей немає, ні зерна немає, ми ще з'їли. 5 тисяч тонн зерна. От. Потім бачать, що нічого не можуть з цими підприємствами діяти, землі закупити не можуть, бо це державна земля. Значить, наклали арешт на врожай і приїхали влітку збирати замість власників, почали збирати, хотіли збирати врожай. Люди піднялися, стали просто стіною, лягли на землю, поклали трактори, поперек дороги не пустили їх, визвали поліцію, відстояли. Але після цього «Самобранка» подає їх на суд про накладення арешту. Після судового засідання суддя Валентина Кочергіна винесла рішення – перенести засідання на 2 тижні. Адвокати товариства з обмеженою відповідальністю аграрна компанія «Самобранка» від коментарів утрималися. Адвокат Проскурівки Олександр Кримчак повідомив, подали клопотання до суду про зупинення провадження у зв'язку з відкритим кримінальним провадженням за статтею 358 «Підробка документів». Зі сторони позивача постійно подаються нові клопотання, з'ясовуються нові обставини справи. Нами буде готуватися також додатково матеріали до суду, оскільки були подані додаткові клопотання. І будемо дивитися далі по розвитку справи, як буде відбуватися в подальшому судовому засіданні. Поліція розслідує травмування потягом 20-річного мешканця Білогір'я. Про це розповіла інспектор сектору комунікації Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області Катерина Шуприган. За її словами, правоохоронці порушили кримінальне провадження за частиною 1 статті 276 Кримінального кодексу України – порушення правил безпеки руху або експлуатація залізничного транспорту. Селище Білогір'я на перегоні Шепетівка-Суховоля локомотив скоїв наїзд на 20-річного місцевого жителя. За попередньою інформацією, молодий чоловік сидів на коліях і не реагував на сигнали локомотива. У результаті наїзду потерпілий отримав численні травми та переломи і був госпіталізований до хірургічного відділення Білогірської центральної районної лікарні. Там, власне, його прооперували і наразі лікарі оцінюють стан молодого чоловіка як важкий. За словами Катерини Шуприган, слідство триває.
Відкриття виставки плакатів, де фігурують персони діячів культури 50-60-х років минулого століття, відбулося сьогодні в Хмельницькому. Це проєкт львівської художниці Богдани Давидюк у рамках 3-го літературно-перекладацького фестивалю «Транслаторіум», що стартував сьогодні у Хмельницькому. Виставка «Постаті культури» стала першим заходом та неформальним відкриттям самого фестивалю. Плакат для мене був таким оптимальним варіантом, коли можна працювати як образом, так і, власне, словом. Коли я починаю говорити про цю тему діячів культури, власне, хто вони є, тобто, що це є за люди, чому вони є важливими, і як, власне, вони перетнулися там, з Єжи Гідройцем, як вони, власне, перетнулися з середовищем часопису «Культура», і що вони, власне, чому вони є, власне, важливими зараз в сучасному контексті. Задля проєкту Богдани Давидюк опрацювала чимало джерел інформації, серед яких листування Єджі Герцойця з трьома діячами культури. Листи там датовані 50-ми, 60-ми, якимись роками, але коли ти вибираєш там якісь конкретні якісь фрази, які передають емоцію спілкування, розумієш, це все дуже актуально. Тобто це не є якась там зашкарубла історія. Це є дуже актуальна якась річ, бо саме як будувалася їхня комунікація, ну це є таким прикладом дуже такої зрілої, дуже такої інтелігентної і освіченої комунікації представників двох культур, ну, польської, української. І це є, ну, дуже таким класним зразком, власне, як може відбуватися, як відбувається це спілкування, не заходячи на чужі межі. Виставка діятиме в рамках фестивалю «Транслаторіум», який триватиме до 6 жовтня. Суспільний мовник UA «Поділля» – медіа-партнер літературно-перекладацького фестивалю «Транслаторіум». Нагадаю, це єдиний в Україні фестиваль, присвячений художньому перекладу та приурочений до Міжнародного дня перекладача, каже директорка фестивалю Тетяна Родіонова. Музичний керівник Ігор Сухорук вже 10 років навчає музики дітей у Летичівському дитячому садочку. Напередодні професійного свята наша кореспондентка поспілкувалася з педагогом та його вихованцями. Далі Тетяна Ворожцова. Це Ігор Сухорук, музичний керівник Летичівського центру розвитку дитини «Калиненька». Допоки його вихованці сплять, він готується до уроку. Можемо проводити співбесіди на рахунок музичного відтворення і сприйняття дітей, як вони бачать це в своєму дитячому світі. На заняття прийшла група післяденного сну. Спочатку, каже вихователь, невелика розминка, щоб остаточно їх розбудити. Вітання під акомпанемент, а далі урок. Каже, за освітою скрипаль, педагогом стати не мріяв, хотів займатися музикою. До дитячого садочку на роботу прийшов за пропозицією колеги і тут знайшов себе. З дітьми Ігор Сухорук працює вже понад 10 років. Працює з різними віковими категоріями – від ясельної групи і до самих старших. Їм подобається те, що я роблю, і вони повторюють. Мені подобається, що вони повторюють за мною, і подобається сам процес дошкільної освіти музичної. До кожної дитини потрібен індивідуальний підхід, розповідає Ігор Сухорук. Я перетворююся на їхнього сверстника і стараюся робити те, що для них сприятливо, що для них подобається, чим вони хочуть займатися. Ти задаєш ноту чи тональність, і вони відчувають цю тональність. Приємне, що діти в такому малому віці можуть відтворити те, що я би сказав деяким дорослим в процесі довшому набагато не вдається зробити. Без певних зусиль. Наталя Михайлівна Патик працює в садочку вихователем. Її донька займалась групою у Ігоря Сухорука. Вона каже, я пам'ятаю, як ми тренувалися до Нового року, як Ігор Юрійович грав нам, нагадує пісні, можливо, я вже їх забула. А вона мені розказує, тому що я не можу їх всі пам'ятати, які вона вчила, але вона пам'ятає, часто заходить іноді до мене на роботу, якщо вона його зустрічає, вона весь час рада його бачити. Музичні заняття для неї – це одне з яскравих спогадів з дитячого садка. Дійсно, людина творча, здібна. Він гарно грає на скрипці та на піаніно. Він в душі філософ. Такий цікавий, з ним цікаво спілкуватися, і заняття, які він проводить з дітьми, і свята теж цікаві, неповторні, кожен раз інші. Він постійно призадумує, постійно організовує такі заходи в нашому дитячому садку. Всі його люблять, люблять діти, люблять батьки. І ми, колеги, теж любимо, поважаємо і цінуємо, що в нас працює
така людина, як Ігор. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось.